Я дуже добре розумію, що ми зібралися сьогодні для того, щоб подивитися один на одного зблизька, не через екрани наших тімсів і зумів і такого іншого, щоб поспілкуватися, пообійматися, а не для того, щоб послухати якісь там ветеранські спогади. Але трохи спогадів таки буде. Мабуть, найяскравіші спогади з того періоду часу, коли ми тут всі разом знаходилися в одному приміщенні, працювали разом, коли ми з колегами мали якісь такі, не знаю, френдлі атмосфери на кухні. Найбільше спогадів, напевно, біля кавомашини, де зазвичай все обговорювали, якісь пашутейки і так далі. Коли вийдеш на кухню попити каву, чай, і там завжди такі в нас були і дискусії, і обмін досвідом. Взагалі, що про офіс, напевно, це привітність. Тобто, коли тебе сприймають буквально з порогу, коли ти там новачок приходиш, це дійсно дуже круто. Я пам'ятаю, мій перший робочий день, коли тут був, я ж не знав Андрія Львовича особисто. Він просто нас підсів за столик, я думав, якийсь колега підсів, просто познайомитись. Ось, а потім мені вже якраз Павло розказав, що це наш CEO компанії. Це було дуже так неочікувано, скажімо так. Найяскравіший досвід – це перший день. Перший день на роботі, коли ти знайомишся з людьми, з цією сім'єю, яка в результаті стає твоєю сім'єю надовго. Атмосфера в самому офісі була дуже круто, коли ми тут всі разом були. Дуже дружна, дуже хороший колектив, прекрасна, чудова атмосфера. Будемо дуже сумувати. Спілкування з друзями, з колегами, які перетворилися на друзів. А я тут зустріла команду «Мрії», «Інфопульс Телеком». Якщо ви це побачите, я вас люблю. Найяскравіше – це як ми тут святкували наше весілля з чоловіком. Коли Андрій Львович нас заходив, привітав, і потім ще в коридорі там була цікава пригода. У нас була кошка, яка під час ремонту була, її опікувався весь склад «Інфопульсу». І вона тут народила котят, і їх потім кудись розподіляли. А напевно, найтепліший спогад – це як ми всією командою збираємося зазвичай на нашому 5-му поверсі. У нас свої посиденьки, це, напевно, найтепліше, що було. Їмо разом піцу, збираємось, говоримо. Хоч я там застала вже період карантину, коли мало людей приходило в офіс, але все ж таки ту купку людей можна було зібрати, посидіти щось там, парочку словами перекинутися, то було класно. Да. Попав якраз під час ковіду сюди працювати, але це, мабуть, саме головне ідея прийти в офіс – це побачити людей наживо. Було дуже весело, дуже тепло, я зустріла багато своїх знайомих з попередньої роботи. Оце єдиний мій спогад, що я зайшла в офіс і справді люди там працювали. Після того, на жаль, ковід. Я ковідник, я була тут лише 3 рази і тепер він закривається. Дуже важко щось виділити насправді, тому що тут переїзди з поверху на поверх, з кімнати на кімнату, ці зустрічі, як все змінювалось, як з'являлися якісь нові простори, нове бачення того, яким має бути цей простір. З кимось працював на одному проєкті, з кимось грав в хокей, з кимось був в турнірі на боулінг. Багато, це життя. На щастя. Не тільки робота, це не тільки робота, це життя. Багато що змінилося, але «Інфопульс» у своїй основі, у своїх найголовніших засадах не змінився, а тільки укріпився. І так, ми прощаємося з цим будинком, з цим місцем. Але «Інфопульс» буде жити десь у новому, іншому місті, бо змінилися також наші уявлення про те, яким має бути офіс. Тобто цей офіс був етапом, цей етап пройдено. Я це буду пам'ятати все життя, напевно, про цей офіс. Будемо сумувати за офісом на Польовій. Це точно. 3 роки тому ми розпочали проєкт «Знайти нове місце для нового «Інфопульса». Ці 3 роки дуже багато чого змінили. Це і ковід, і потім
те, що продовжується війна, все це змінило наше уявлення, яким має бути офіс. Але він буде, той офіс. І ми там будемо. І буде нагода збиратися і в офісі, і поза офісом, як це ми робили завжди в наші часи, коли ми ходили до офісу, і тим не менше ми насолоджувалися, коли збиралися поза офісом. І так і буде і надалі. Інфопульс жив, і живе, і буде жити, бо я бачу ці обличчя і немає ніякого сумніву, що Інфопульс forever. Вітаю вас усіх!